Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. День боротьби за права, а не свято весни і краси. Що насправді в світі відзначають 8 березня? Чому у СРСР це свято набуло іншого сенсу? Та як у жінок вкрали день нагадування про рівноправність та свободу? У сюжеті Ксенії Павлишин. Вікторія служить у війську з початку повномасштабної війни, як і ще 40 тисяч українок, серед яких снайперки, командирки взводів чи відділень безпілотної авіації. І досі, каже, навіть через 9 років війни вони зіштовхуються з фактами гендерної нерівності у війську. Мені не подобається це, знаєте, ставлення до жінки, от як до квіточки, як до якесь, знаєте, підкреслення того, що жінка, от вона чогось не може. Причому не так жінка цього не може, як їй, так би мовити, насаджують, що вона цього не може. Військовослужбовиця каже, для прикладу, жінок у війську досі не забезпечують елементарними засобами гігієни. Це є за допомогою наших волонтерів і гуманітарки. Але це не забезпечується от на якомусь державному рівні як must have. Ще захисниці досі носять чоловічий однострій. Ну, форму, от я в чоловічій формі зараз. Це незручно. Незручно, тому що десь щось тисне, десь зависока талія, десь занизька талія. І це я вже не піднімаю питання жіночої білизни, тому що жіноча білизна не видається. Нам видають чоловічі боксери. Лише минулоріч волонтерські організації та жіночий ветеранський рух взялися за пошиття форми та білизни для захисниць. Втім, поки це не промислові масштаби. Поки Вікторія з посестрами намагаються домогтися рівності у війську, в інформаційному просторі продовжує час від часу з'являтися ось така реклама. Один з гіпермаркетів вирішив цим роликом привітати жінок з 8 березня. Молоді, красиві, напівоголені, ймовірно, працівниці підприємства в сукнях з квітів дефілюють з закликами: кохати, радіти і бути красивою, буцімто це все, що для них має цінність. Експертка Тамара Злобіна пояснює, такі рекламні ролики – пережитки радянщини. Ми живемо в такий переломний момент. З одного боку є минулі консервативні гендерні ролі, які вже застарілі, які в сучасному світі не працюють. Однак дуже багато людей до них звикло. А з іншого боку є ось ці нові емансиповані гендерні ролі, які розвиваються. Перша хвиля фемінізму почалася наприкінці 19 століття з розквітом суфражистського руху. Жінки фокусувалися на базових правах, зокрема виборчому праві. Друга хвиля фемінізму тривала з 1960-х до кінця 80-х. Підтримуючи гасла своїх попередниць, феміністки другої хвилі значно розширили свої вимоги. Вони виступали проти сексизму, гендерних стереотипів, сексуального та фізичного насилля над жінками, а також за сексуальну свободу, дозвіл на аборти і рішення не народжувати дітей. До СРСР цей рух також дійшов, втім з трохи підміненими сенсами. У Києві 8 березня вперше відзначили у 1914-му. Соціал-демократи розповсюджували на вулицях міста прокламації, які закликали робітниць до страйку на знак протесту проти гноблення жіноцтва. Згодом це переросло у День працьовитої пролетарки. Переломом став 1965-й. 8 березня тоді зробили вихідним, власне, а саме свято набуло так званого одомашнення. Для багатьох жінок воно почало асоціюватися з можливістю не виконувати у цей день домашню роботу і отримати трохи уваги у вигляді квітів. В 1970-ті роки СРСР приплела до цього свята ще й наратив материнства, аби збільшувати народжуваність в Союзі. Власне, так і відбулася підміна понять. Саме тоді, 8 березня, перетворилося на свято весни і краси. Меседжі радянської влади переконували соціум, що так зване питання жінок і їхньої рівності в СРСР давно вирішено. Це, мовляв, у Європі феміністки-радикалки виходять на марші, бо там не все так добре. В реальності не було суспільної дискусії, було дуже мало простору для емансипації і існувало дуже багато гендерних проблем. Те саме домашнє насилля, сексуальне насилля, стереотипи, сексизм, дискримінація на роботі. Поділ на жіночі і чоловічі сфери діяльності, майже відсутній доступ до влади. Свого часу у Чернівцях феміністки зробили традиційний перформанс, аби показати реалії радянського 8 березня – День конячки Марти. Свійську худобу прикрашали квітками, дякували за важку працю над урожаєм і дарували усілякі смаколики. І ось в Радянському Союзі 8 березня – це був День конячки Марти. Тобто цілий рік жінка пахала,
і один день в році в неї було свято. Та ця реальність, каже експертка, дійшла і до наших днів. Досі емансипованим, креативним, талановитим, розумним і успішним жінкам дякують у цей день винятково за красу і жіночність. І приписують застарілий, викривлений образ берегинь домашнього вогнища. У той час, як вони роблять шалені винаходи, будують успішний бізнес, створюють масштабні соціальні і освітні проекти та руйнують стереотипи. Сьогодні жінки і досі страждають від дискримінації за ознакою статі в політичній, економічній, культурній сферах, у війську та у повсякденному житті. Кожна п'ята жінка є жертвою домашнього насилля. Понад 600 українок щороку гине від рук кривдників. Це статистика Міністерства внутрішніх справ. І то лише офіційна. Крім того, жінки досі програють чоловікам у конкуренції на вакантні посади. За інформацією Державної служби статистики, жінки заробляють на 20% менше за чоловіків за аналогічну роботу. У цей день, певнить Тамара Злобіна, жінок варто вітати. Тільки не з весною і красою, а з перемогами у боротьбі за рівність і досягнення. До прикладу, минулоріч силові відомства, СБУ, прикордонна служба, поліція, ЗСУ привітали співслужбовець та посестер не з тим, що вони прикрашають чоловічий колектив, а з тим, що на рівних захищають пліч-опліч країну. Ксенія Павлишина, Олексій Євченко, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».